Радіо UA Чикаго. Настав час для актуальних новин зі всього світу та внутрішньої політики України. У студії працюють Наталя Маглакалідзе та Вадим Оксенчук. Отож, розпочинаємо. Кандидат на посаду судді Конституційного суду не зміг назвати дату прийняття Конституції України. Під час співбесіди з дорадчою групою експертів чинний суддя господарського суду Закарпатської області Любомир Андрійчук спочатку спитав, чи можна не відповідати на це питання. Однак згодом він невпевнено відповів, що Конституція була прийнята у 1990 першому році. А от, власне, Конституція України була ухвалена і введена в дію Верховною Радою України 28 червня 1996 року. Ну, видно, що кандидату треба сходити до школи. І продовжуючи тему школи, які реалії, такі і зауваження у щоденниках українських дітей? Отож, у щоденнику школяра написано було вчителям зауваження про те, що він погрожував здати вчителя фізкультури до ТЦК. Ну, а тепер до зовнішньої політики. Олена Зеленська відмовилася від запрошення Сполучених Штатів Америки приїхати на звернення Байдена до Конгресу, про це пише Washington Post. За даними ЗМІ, у Білому домі планували посадити перших леді Америки та України. І поруч з удовою російського опозиціонера Навального Юлією, як символом опору Путіну. Однак, за даними видання, для України це неприйнятно через заяви Навального про те, що анексований Крим належав Росії. У Білому домі думають над допомогою Україні з бюджету армії Сполучених Штатів. За інформацією видання Bloomberg, адміністрація президента Сполучених Штатів задумалася про залучення близько 200 мільйонів доларів з фінансування армії Сполучених Штатів, щоб надати Україні негайну підтримку. Однак джерела Bloomberg вказують, що остаточне рішення ще не ухвалене. А тим часом Латвія остаточно заборонила імпорт певної агропродукції та кормів з Росії та Білорусі. Заборона стосується всіх овочів, фруктів, ягід і горіхів, зернових, а також на кормову сировину та готові корми. В уряді країни заявляють, що залежність усіх країн ЄС від російських ресурсів, мінеральних добрив, фуражу, продовольства та енергоносіїв треба припинити, мовляв, ці товари не заміння, а їхня закупівля фінансує агресивну війну Росії в Україні. Також Латвія приєдналася до чеської ініціативи закупити 800 тисяч снарядів для України, повідомив міністр оборони країни. Це критично важлива здатність перемогти Росію, і ми повинні зробити все можливе, щоб підтримати Україну разом до перемоги, написав міністр оборони Латвії Андріс Спруц. Париж і Лондон проти Берліна. В четвер, 7 березня, перед зверненням Байдена до Конгресу, Еммануель Макрон, за даними західних ЗМІ, збирає лідерів парламентських фракцій, представників України, генсека НАТО, а також міністрів закордонних справ та оборони країн-союзників, щоб поговорити про прискорення допомоги Києву з озброєння. А тим часом великий страйк фермерів розпочався у Варшаві. Протестувальники зібрались під офісом прем'єра Туска, палять шини і фаєри. Центр міста перекритий, очікується близько 100 тисяч людей з усієї Польщі. Аграрії незмінно проти політики зеленого курсу Європейського Союзу, а також вимагають заборонити імпорт сільськогосподарської продукції з країн поза межами Європейського Союзу, передусім з України. А тепер про небо та літаки. Блискавка вдарила в пасажирський літак Boeing 777-300 авіакомпанії Air Canada із 550 пасажирами на борту. Від трагедії врятувала спеціальна система придушення блискавок, встановлений на лайнері. Відтак він просто полетів далі за маршрутом до Лондона. Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Радіо UA Чикаго.